С-100-510. Через 1 кілометр 300 метрів. Поверніть праворуч на провулок Першотравневий. Через 300 метрів. Поверніть праворуч. Сегодня я приехал в село Озера в Киевской области. Это одно из самых первых сел, которое было оккупировано после 24 февраля. И здесь больше месяца жители жили в оккупации. Я хотел просто поездить по селу, посмотреть, что здесь, много ли разрушений. Просто вот показать вам аутентичное украинское село. Например, вот такие домики старенькие, колодцы у дворов. Но, вы знаете, в селе быть незамеченным невозможно. Я подъехал к центру села, начал снимать, и ко мне сразу же подошли люди и спросили, почему я здесь снимаю, кто я такой, что я здесь делаю. Ну и, соответственно, мне пришлось все объяснить, что я блогер. И согласился со мной поговорить местный председатель, голова Вадим Анатольевич. И рассказал мне очень интересные истории. Центр надання адміністративних послуг. Сільська рада була, як об'єднання громади. А, ви тепер не самостійне село, а разом з Гостомелем? Так. Ви були тут з самого початку, коли було захоплено село? Ну, я не знаю, саме перше, вони ж йшли з Чорнобильської зони, де вони. Ну, хоча, як сказати, вони ті проходили транзитом в основному. Їх цікавив вже Київ. Да. Вони сюди колонами йшли. І такі колони були добротні. Десант висаджувався на аеродромі. А, на аеродромі. Ага. Почалося з чого? Почалося, вранці десь, скільки там годин, я вже не пам'ятаю, бомбьошка. А десь годин, десь 10-11 вертушки пішли їхні. Я насчитав 35, і вони намагалися висадити десант. Ну, вони частково, можливо, і висадили. Бо, наскільки я розумію, вони хотіли сюди ілами десантними висадитися. Да, пошкодили наші полоси. Від цього місця десь кілометр полоса знаходиться. Добрий день. Добрий ранок. Ранок. А каву це ви робите, ні? Да. Ви каву теж хочете? Да, вони, виходить, в перший день з тої сторони, по Старобородянській, через Фінєвичі, через Іванківське направлення, і вони сюди одразу зайшли, ну вони йшли ж під Київ, от, вони одразу зайшли в Озера. Рассказала мне женщина немного про Озера. Действительно, первое село, которое было оккупировано. Сказала, 30 домов разрушены полностью в этом поселке. И через один пострадали просто так. А самая разрушенная улица Маяковского. В ту сторону я проеду. А десь в началі березня їх почали наші так палити хорошо. Ага. Горіло, палало. Ну, як міні-Чорнобаївка, я сміявся, тоді ще можна було, мені видно аж оттуда, воно там горіло, диміло, наші лупили хорошо, а вони ж стояли. По цьому лупили, а потім вони в село поховалися.
Такой современный пункт незламности. В Ирпене и то палатки стоят какие-то тряпчаные. А здесь нормальные такие блочные, пластиковые. А это был центральный магазин. Ну як на пенсії 80-х пішов, можна жити. Сухарики, вермішель жуємо, борщ поставили, пішов в церкві водички набрав, вдома нема води. Ви теж пережили окупацію тут? Да. Нікуди, я все просидів в теплиці. На городі теплиця, там диван поставив і лежу. Якщо бомблять, присів, не бомблять, лежу. Ось все вони стояли коло церкви, ось тут 2 танки, а тут танк. Тут, ось тут рови, ось що стояли, рови позасипали. Тут по всьому селу стояли, за хатами. Ну, в мене, слава Богу, не було. По городу крутились, ганяли, виїхали. Сусіда заїхали, лодку забрали, станцію забрали, тобто генератора. Лодка така длинна на колесах. Заїхали, розвернулись у дворі, підцепили і вперли. По селу танки стояли тут. Закапували танки, да? Да, ось тут на городі баби, ось тут стояв закопаний. Потім от один дерево, там стояв гатив, як наче небо 40-50. І туди. І все по Ірпеню, так? Десь? А? По Ірпеню, Туди десь, ну на так. Київ. Бо да? дуло туди стояло. В чому? А потім як почули, що там снаряд, там, на городі, там. І коли вони чули, маяка ревуть. І вони, мабуть, поняли, що вже б'ють десь рядом. І вони десь за ночі ревли і отут всі смоталися. Куди вони смотали? Бо вже не чутно було, щоб стріляли. Ми вже тоді вийшли, вже нема ні танку, ні копи там. Їдемо через вулицю Михайлівська, вулиця Маяковського озера. Через 800 метрів. Поверніть ліворуч на вулицю Маяковського. В общем, хотел я короткое видео снять, просто по селу проехать, а вышло у меня длинное интервью. Так что извините, и перевода на русский тоже не будет. Это скорее для українців. Ну, а ви як голова до вас приходили, щось вимагали? Ні, ну як, спочатку. Вони знали, що я голова. У мене сім'я тут, дочки, дружина, мати. Всі були тут. На цьому. Ну, Щось... Приховувати, як кажуть, смисла не було, тому що вони добре розуміли, що Угу. Хтось би все одно здав. І так воно і случилося. То вам погрожували щось, може? Ну, мене забрали на їхній так називаємий підвал десь в середині березня. Ну, до співпраці. Ну, брали як наводчика, вони дуже почали десь в березні, бо їх так дуже хорошо наші прицільно попадали, то вони дуже наводчиків шукали. Ну, мене взяли, я черговий раз проходив там на вулиці, після обстрілу будинок загорівся, я думав, там люди, ну, щоб може допомогти щось. І мене якраз в цей період 5 офіцерів контррозвідки, як виявилося, догнали. Вони знали, хто я, бо запитали моє прізвище, кажу, да, все, йдемо з нами. В деяких селищах розстріляли голів, тут у нас в Київській області. Чесно кажучи, мені чудом повезло. Ну, я завжди кажу, попався некончений кацап. От. Був його то ли зам, то ли якийсь із офіцерів, ну він на бандеровця був, поїхавши, чесно кажучи. Нацики, все. Всюди бачив бандерівців. Так, таких мало, чесно признаюся, попадалось мало. Бо я їм тут, чесно, полінформації проводив, і 95% вони не розуміли, що вони тут роблять. Реально не розуміли. А базувались вони тут, а чому? От фактично озера Мощун, ну, це були лінії огня. Вон у мене за городом, дві лінії артилерії стояло. Ті темні ці, під посадку. Ага. Ото копаніри зарощі, їх же не засипав. Вон видно кучі такі ці. Ото вдоль, аж звідси і до кінця це стояла артилерія ця, гаубиці 12 штук. А ось лісосмуга, бачите, Тополєво мільйон сюди. А якраз це за моїм городом.
Отам саушки стояли, а кацапи у мене стояли часові за городом. Окопчики виривали. Так що Добре, дякую. Поїду тоді, подивлюся вулицю Маяковського. Церкву вашу подивлюся. це Проїдусь по ціла. селу. Да, сюди. А Маяковку аж до кінця треба буде проїжджати. Отам якраз стояли КАМАЗи, вони їх забрали, там вже їх знімали, Добре. їх давно вже забрали. Поверніть ліворуч на вулицю Маяковського. Ну и вот я заезжаю на одну из самых разрушенных улиц в этом поселке. Сразу видите, разрушенный дом. Я возле каждого не буду останавливаться, потому что, видимо, их здесь очень много. Просто медленно проеду, посмотрю. В общем, видео вышло не короткое, как я сначала предполагал. Вадим Анатольевич рассказал мне много интересных историй. Да и вообще местные жители, вот не спросил даже, как зовут. Дедушка интересно рассказывал. Ну это просто старенькая хатка. Сегодня, как ни странно, солнечный день. А вчера был вообще полный туман. На улице +4. Как бы и не холодно, но все равно, когда стоишь долго на улице, то прохладно. Так, друзья, солнце светит прямо в объектив. Сейчас я поворачиваю по улице. И это нехорошо, ничего не видно. Поэтому я буду снимать, когда буду возвращаться назад. Сейчас проеду в конец, а потом буду уже снимать. Это самый край села Озера, улица Маяковского. Здесь кончается асфальт и вот такая вот грязь. Дороги дальше нету. Но там еще, по-моему, есть в поле один дом. И все. Улица Маяковского наиболее пострадавшая от военных действий. И сейчас мы проедем по ней и посмотрим. Я уже видел много домов, которые разрушены. А с этой стороны я вот вижу часть забора у людей. Видимо, от прилетов пострадала. Вот. Но это еще не сильные разрушения. На заборах, кстати, написано «Дети». Смотрите, вот на этом заборе написано «Здесь дети». И на противоположном заборе тоже написано также «Здесь дети». Это для русских писали, для того, чтобы они вели себя культурнее, видимо, и понимали, что нельзя вламываться, нельзя пугать детей. І скільки домів у вашому селищі постраждало? Повністю знищених 40. 40. Да, від ноль. А постраждали практично кожен. 10 чоловік загинуло по різним причинам. Хто підірвався, кому осколок, кого тут розстріляли, потім вже знайшли після. Як наводчика, так, мабуть. Мабуть, да. В основному вони кого? У тих, хто радіотехнікою захоплювався, в кого знайшли в телефоні щось лишнє. Ну, теж, як кажуть, вони особо не розбиралися, що там. Бачать карта якась. Значить, все. А хто за Так, карту був? я розумію. Вот видите, от дома камня на камне не осталось. Только труба из печи торчит. Временный вагончик стоит в конце. Люди живут, наверное, в вагончике. Ну, забор, как обычно, весь в осколках. Этот дом совсем разрушенный. А жители, наверное, живут во временном вот домике, который сами, возможно, построили, может, кто-то помог.
Ну, есть стройматериалы, возможно, будут восстанавливать этот дом. Хотя я, глядя на эти стены, думаю, их нужно просто снести. Здесь что-то жестокое происходило. Просто черные ворота. Возможно, это один из тех дворов, где закапывали танки. Русские прятались. Тот дом напротив тоже разрушен. Одни руины. Люди собирают кирпичи, может быть, что-то с них будут строить. Здесь я вижу, были большие теплицы. И дальше большой дом, окна без стекол, стоят стройматериалы, будут восстанавливать жилье. Здесь прям какой-то хозяйственный двор был большой. Ну а разрушения заметны вот в этом доме. Ну хотя точно не скажу, возможно, это просто заброшенный дом. Хотя нет, скорее всего, прилеты есть. Більшість людей, які тут були, вони так і залишилися усю окупацію тут. Можна було, якісь коридори дали 11-12 березня. То дали. І то знову ж таки, люди, хто мав транспорт, на свій страх і роз'їхали. Тому що гарантій ніхто ніяких не давав. Ми там старалися людям розносити ліки, їду, те так, щоб люди знали, що тут хтось є. Бо знаєте, що багато людей залишилося, і пожилих людей. То ми намагалися продукти такі от сім'ї. А де брали продукти? Вам підвозили якось? Хто? Ніхто. Дома брали, що вдома було своє, хазяйство держимо це. Там чоловіка вбили, жінка ставила 4 корови, доходили, доїли, людям молоко розносили. Люди між собою ділилися. Дуже, знаєте, якась підтримка така була. Більшості, кажу, не всіх, а в більшості, що там в мене є 2 кілограми там тої самої пшенички, один я собі оставлю, один я віддам, тобто ділилися люди, знаходили, як кажуть, ікри красної не було, і голодать. Мобільний зв'язок, інформація яка у вас була якась в той період? У мене була інформація, у мене було радіо, слава Богу, якраз перед цим батарейки такі ці, до мене новості були всі. Мобільний зв'язок був дуже поганий, і телефони ризиковано було. Забирали телефони вони, так? За телефон могли розстріляти. Люди мало що знали в той період, так? Коли тут Ми вже це ходили, я ж кажу, це і... Так на ушко розповідали людям. Інформацію, да? Людям воно як, вже ж веселіше, що бачать, що їх не кинули на це. Так що. Хоча ризиковано було. Але знаєте, от я вам скажу так, от вони дуже розуміють, тобто оце якась рабська така нація, да? От я ні разу не одягав, ходив, да? Я ні разу цю тряпочку не одягав, ділою. Як ото, мене ото, знаєте, як ото поліцаї ходили, ні разу. Хоча вони вимагали, щоб от цього. Якщо з ними грубо говориш, то есть, там, вибачте, можна пройти, вони цього не розуміють. А коли через слово мат, я воль. Йди. Да? От реально, знаєте, от якийсь такий страх уже на клітинному рівні просто.
Я сам служив, воював, да, тобто я орієнтувався по артилерії. Почнуть забирати артилерію. Теж все відходять. Так. Бо їх обично, ну я побачив, що колони почали, там чутно Луганська траса, то туди і без движок, із штабу у них движки був, то підвал там теж був, куди забирали. То я побачив, що колони відтягуються. А потім вже бачив, тягачі поїхали, артилерію підцепили. Ну я так трошки зрозумів, що вони будуть відходити. Все, друзья, на этом я заканчиваю сегодняшнее свое видео. Уезжаю из села Озера. И всем желаю мира, добра, чтобы никогда война не пришла в ваш дом, как она пришла в этот поселок.